Перевірити слух в кабінеті на колесах Андрій Саратура вирішив без показання лікаря. Проблем з цим немає, але для профілактики процедуру пройшов. Вперше перевіряється ось так на вулиці, у мобільному кабінеті. До спеціалістів у нашому місті звертатися раніше не було часу. Процедура не складна. На кожне вухо подається сигнал звуковий в різних діапазонах і з різною гучністю. Ну, я так розумію, так виявляється точка, вже від якої треба відштовхуватися для того, щоб поставити правильний діагноз. Ну, то в мене все гаразд. Проєкт «Кабінет на колесах» з перевіркою слуху безкоштовно запустила громадська організація «Відчуй». До цього були в Одесі. У Миколаєві діагностику людей почали з 10-ї години у Каштановому сквері. Так, цей проєкт вперше. Ми нещодавно виїхали і зараз планується об'їздити 31 місто в Україні. Ідея така, що хочеться, щоб люди змогли більше мати змогу перевірити безкоштовно саме свій слух. Тому що зараз і в світі, і в Україні, і в кожному місці дуже, я думаю, багато людей, які не можуть собі дозволити платити за це. Проєктна менеджерка громадської організації «Відчуй» Христина Монастирська говорить, кабінет на колесах намагалися зробити максимально зручним для людей. Процедуру проводить аудіометрист за допомогою спеціального обладнання. Потім відвідувач отримує результат. Кожен, хто вийшов вже з автомобіля, він отримує таку маленьку книжечку, більше як нагадування. Там написано поради, як потрібно дотримуватися, які ми бажаємо, щоб люди дотримувалися від нашої громадської організації «Відчуй», щоб менше було можливості втратити слух. І там буде стояти така печаточка, де буде написано, чи у людей є порушення слуху, чи немає. За цю печатку з результатом, чи є порушення слуху, чи немає, відповідає у кабінеті аудіопротезист Владислав Ващенко. Лікар говорить, якщо вчасно провести діагностику слуху, можна попередити його втрату. Моя задача – виявити, які самі тихі звуки він може чути. Таким чином виявити його слуховий поріг. Я даю рекомендацію звернутися до спеціаліста, якщо є якась проблема. Умовою для проходження діагностики було дотримання карантинних обмежень, дистанція у черзі та маска на обличчі. В автомобілі все оброблялося антисептиками після кожного відвідувача. Тетяна Макушева, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.